Ну що, друзі, стільки новин, що я навіть не впевнений, що ми встигнемо вкластись в 5 хвилин. Це і 16-й тур УПЛ, це Мілевський, це Жирона з українцями, яка не перестає дивитись в нашу країну в пошуках талантів. Ну, давайте все спочатку. 16-й тур відкривав матч Полісся та Вересу. Ну що ж, у нас бойова нічия 1-1, та ми йдемо далі. Колос і Оболонь, Зоря та Рух взагалі нас нічим не порадували, тільки двома бубликами. До речі, щодо Оболоні, а точніше, її тренера Валерія Іващенка. Друзі, ви, мабуть, чули про цей, можна сказати, скандал. Ну, це не скандал, це просто заява людини, яка вважає себе в чомусь компетентною. І ось Іващенко заявив, що жінки взагалі не повинні судити саме чоловічий футбол, тому що вони фізіологічно не встигають за чоловіками. І додам від себе, особливо за гравцями Оболоні. Вони ж таки реактивні, що за ними встигнути. Тобто це сексизм не тому, що ми там молоді та красиві, сучасні, там дуже толерантні, хоча це правильно, а тому, що якщо навіть розбирати його заяву по складовим, то він наговорив маячню абсолютно. Жінки-арбітрині у нас трохи не найкраще взагалі серед усіх, у тому числі і чоловіків, а він вирішив наїхати саме на них. Якщо їх судить погано чоловік-арбітр, то він просто корумпований. А якщо жінка, то просто фізіологічно вона не встигає. Ну, я ж кажу, такі гравці у киян, що там ніхто, мабуть, не встигне. Якщо серйозно, я вважаю, що таких людей, як Іващенко, який робить такі заяви, як вона той же, не слід допускати взагалі до журналістів і висловлюватись. Інакше вони зіпсують свою репутацію, якщо вона в них взагалі є, просто нанівець. Кривбас переміг Олександрії, прогнозовано, і тепер саме криворіжці опиняються на першому місці. Ну, в принципі, заслужено. А що там Дніпро-1? А Дніпро-1, по висловам Максимова, був не готовий до такої Ворскли, яка перемогла Дніпрян з рахунком 2-1. І причому у футболістів саме на полі нічого не виходило. Таке враження було, що саме полтавці підготувались до гри краще. Мені здається, вони нібито придягнулись футболками, і у футболках Ворскли були якраз дніпряни. Чорноморець Ланзе, що сказати, друзі? Ну, якщо ми, ну, ми в сенсі одесити, не перемагаємо вже Ланзе, причому, знову ж таки, грали та ми одесити непогано, але це вже четверта поразка чорноморця поспіль. І що хочеться сказати, це що? Якась криза? Це якась яма? А втомлений Шахтар після Ліги Чемпіонів все ж таки здобув перемогу. Але це йому поки що не гарантує перше місце у турнірній таблиці. Ну і наостанок по УПЛ це цікава і навіть скандальна ситуація з матчем Мина і Динамо, який перенесли, тому що тривога тривала більше, ніж півгодини. Тобто, деякі матчі ми дивимось з перервою там майже не в 3 години, і матч відбувається, а десь 30 хвилин забагато. Все через те, що на стадіоні в Ужгороді не працює освітлення. Артем Мілевський вже покинув лікарняні хороми та приєднався у світ під назвою «Життя». І відвідав навіть театр з хлопцем, який рекламував щось у нього в інстаграмі. Іспанський клуб, який просто фанатів від українців, це, звісно ж, Жирона. І зараз вони запримітили квасницю молодого з Руху. Цей трансфер відбудеться, якщо вони продадуть, я маю на увазі Жирону, Циганкова. Тому що на Циганкова є попит, він може перейти в якийсь клуб рангом повищим за Жирону. Хоча ще Жирона і так знаходиться, ви самі знаєте де. Але Квасниця може стати першонаступником Циганкова.